Вітаю глядачів телеканалу ЮА Тернопіль. В ефірі новини. У студії Богдана Сарабун, сурдопереклад Надія Коцовська. Дивіться у випуску. Через повінь на річці Дністер у трьох селах Монастириського району затопило вулиці та сільськогосподарські угіддя. Жителів евакуйовують. 785 породіль у Тернополі не отримали пакунок малюка. Чому не видають бейбі-бокси? У Трибувлянській громаді соцпрацівники їздять до пенсіонерів на велосипедах. Їх отримали від благодійника. Через загрозу підтоплення будинків у трьох селах Монастириського району почали евакуйовувати жителів. Це села Вістря, Устя Зелене та Коропець, розповів начальник пожежно-рятувальної служби області Віктор Маслей. За його словами, вода в річці Дністер за добу піднялася на 1,5 метра. Через це затопило сільські вулиці та городи. Більше про ситуацію в цих селах дивіться у сюжеті. Ось так сьогодні о 10-й годині виглядала річка Дністер у селі Вістря Монастириського району. Це відео відсняв Михайло Дячик. За його словами, річка вийшла з берегів і затопила сільські вулиці. Це одна із них Надністрянська. Знаходжусь на дорозі село Вістря. МЧСники повідомили, що вода прибуває по 15 сантиметрів на годину. От я стою по коліна в ній, і це дорога. Це невеличкий рукав річки Дністра, і самий Дністер знаходиться ще метрів, напевно, 80-90 за тим боком. Вода дуже холодна, але я думаю, все буде добре. Люди помаленьку готуються вже звідси їхати, піднімають речі. О, і там тільки що люди сиділи на лавочці, вже лавочки майже нема. А це фотографії з села Устя Зелене Монастириського району. Як повідомив начальник пожежно-рятувальної служби області Віктор Маслей, вода з річки Дністер перелилась через дамбу. Василь Нич каже, з села Устя Зелене евакуювали вже близько 150 людей. Ну це вже серйозно цього року, більше, напевно, більше, як було в 8-му році. Бо по цьому один просто люди готові, позбирали, хто які речі має, приготовив, щоб можна десь виїхати вище. Просто у нас є, кожен має десь родину, вище туди, де церква, там, де туди, де аж на виїзди, там вище, вода туди не доходить, переїдемо туди. А така ситуація в селі Коропець Монастирського району. Як повідомила секретарка Коропецької селищної ради Наталія Гушпіт, з цього селища також евакуйовують людей. Підтоплена одна господарська будівля по вулиці Шевченка, 159, і одна нежила будівля, так помаленьку обкружило його. 28-30 будинків вже проводять евакуацію. Гучені люди своїм транспортом вивозять, але і МКП «Перспектива» долучиться до нас. Коропецький комбінат комунальних підприємств. Трактором людям допомагати будемо евакуації. Рівень води піднімається від 6 до 10 сантиметрів в годину. Куди евакуйовують жителів цих сіл, телефоном розповів голова Монастирської районної ради Володимир Данилюк. Створили рятувальні загони по кожному з цих сіл, направлені туди міліцейське відділення. Виділена техніка, в кожне село є трактори з прицепами, є автомобілі. Всі у нас пункти, куди людей евакуйовувати, є. В основному це буде по родинах. Маємо будинок перестарілих в Устю Зеленому. Ми підготовили їх перевезти. Підготовили в селі Задарів школу, підготовили кухню, всі готові до прийому. І якщо далі буде ріст, а він зараз відбувається, десь темп приросту води коло 15 сантиметрів в годину, то ми будемо їх евакуйовувати. Начальник пожежно-рятувальної служби області Віктор Маслей розповів, як допомагають жителям цих сіл. Проведені заходи щодо оповіщення населення про небезпеку, розгорнуті пункти евакуації для населення, можливої евакуації. Проводиться добровільна евакуація з домогосподарств. Також підготовлені сили і засоби Державної служби України з надзвичайних ситуацій для проведення невідкладних аварійно-рятувальних робіт. Створений спеціалізований зведений загін з підрозділів області, який готовий надати допомогу в селищах Монастирського району. На сьогоднішній день відбулося підняття за добу по різних гідропостах на висоту від 0,5 метра до 1,5 метра води.
по наших спостереженнях, вода і надалі продовжує підніматися. Зараз підійшла до критичних рівнів, перейшли позначку 7 метрів над рівнем води в Дністрі, і тому утворилися такі підтоплення населених пунктів. Заступник начальника регіонального офісу водних ресурсів області Олег Озиранець розповів про наслідки повені в цих трьох селах. В селі Устя-Зелене відбувся частковий розлив, розмив дамби. Дамба призначена для захисту сільгосугідь села Устя-Зелене. Наслідок чого відбувається підтоплення сільгосугідь. Там ще розташовано дамба Т-3, її призначення захищати село Устя-Зелене Монастирського району. Наразі дамба не розмивається, залишається технічно справною. Орієнтовний рівень води до підняття до верху дамби десь 2 метри. В селі Коропець розпочинається підтоплення сільгосугідь та однієї вулиці, які розміщені поблизу річки Дністер. Підтоплено дві будівлі в одному господарстві. Рівень води надходження хвилі зі сторони Івано-Франківської області поступово зменшується. Тобто орієнтовно хвиля то вища стає, але інтенсивність прибуття води зменшується. Тут у нас є надія, що через деякий час припиниться хвиля підйому, а рівень води буде падати. Яка ситуація в Коропці Монастирського району зараз, знає наша кореспондентка Діана Ярошенко. Вона з нами на прямому зв'язку. Станом на цю хвилину вулиця Незалежності майже повністю йде під воду. Ми бачимо близько 10 будівель, які затоплені під фундамент, також під водою городи людей. На цю хвилину вони досі збирають свої речі, намагаються десь евакуюватися, переносять свої речі. Наприклад, жителька цього села Оксана Соляник перенесла свої речі на горище. Повідомила, що з нею також живе невістка, але її з дитиною переселили до родичів. Пропонували деяким селянам евакуюватися, вони відмовилися і повідомили, що будуть жити у родичів. Наразі речі зносять волонтери, тобто самі жителі села. Працівників рятувальної служби ми тут наразі не помітили, бачили двох поліцейських, вони роблять обхід. Але наразі всі речі селяни збирають своїми силами. Дякую, Діано. З нами на прямому зв'язку була Діана Ярошенко. Вона була в Коропці Монастирського району, де, нагадаю, через повінь на річці Дністер затопило сільськогосподарські угіддя, а також будинки місцевих жителів. 785 породіль у Тернополі не отримали пакунок малюка. Про це розповіла експертка з акушерства та гінекології обласного управління охорони здоров'я Тетяна Небесьо. За її словами, такий пакунок жінкам мали б видавати одразу після народження дитини. В ньому необхідні речі для немовляти у перші місяці життя. На Тернопільщині бейбі-боксів немає близько 3 місяців. Замість цього жінкам видають довідки, за якими вони зможуть отримати пакунки в управління соціального захисту пізніше. Коли це буде та чому не видають бейбі-бокси, дізнавалася Анжела Шова. Це перинатальний центр «Мати і дитина». Виконувачка обов'язків директорки цього медичного закладу Надія Заріцька видає тернополянці Вікторії Плекан довідку на право отримати безкоштовний бейбі-бокс. Жінка народила сина, але пакунок для малюка не отримала. Я би дуже хотіла, щоб цей бейбі-бокс був. Але так, як немає бейбі-бокса і є ця довідка, я надіюся все-таки, що мені його видадуть. І ми накопили багато всяких бодіків, речей і, скажімо так, обійшлися своїми силами. Але, звичайно, допомога держави була би досить доцільна, тому що, самі розумієте, для маленького дуже багато всього треба на перший час. За словами виконувачки обов'язків директорки медзакладу Надії Заріцької, на сьогодні бейбі-боксів у них немає. Останній видали 13 квітня цього року. Від того часу ми вже не отримали ні одного бебі-бокса. У мене дуже багато запитів є від породіль, які звертаються до мене. Значить, в зв'язку з тим, що в мене немає бебі-боксів, я зверталася в різні управління, де пояснювала всім, що в мене відсутні бебі-бокси, щоб допомогли. Ну, відповіді, що я отримую, в зв'язку з тим, що немає тендеру, що не виграний тендер, в зв'язку з тим ми не отримуємо бебі-бокси. Завідувачка відділу перинатального центру Світлана Васьковець розповіла, що входить до пакунка малюка. У них є предмети догляду за дитиною, предмети догляду для мами. І, звичайно, є одяг, різні бодіки, сорочечки, штанці для дитинки, памперси обов'язково там були різних розмірів.
Тернополянка Світлана Мотиль прийшла з дитиною на прийом до педіатра в міську дитячу поліклініку. Каже, сина народила місяць тому, але пакунок малюка їй не видали. Нам видали довідку, сказали, що приблизно в середині червня очікувати, бебі-бокса так далі немає. Тому ми не задоволені, тому що він буде вже потім не актуальний. У зв'язку з тим, що там речі вже будуть, з яких ми виросли, дитинка виросте. За словами заступника директора Департаменту соціального захисту обласної державної адміністрації Володимира Росоловського, бейбі-бокси розраховані для дітей віком до 6 місяців. Коли медичні заклади області почнуть знову їх отримувати, невідомо. З березня 2020 року поставки припинилися у зв'язку з тим, що змінилася процедура закупівлі цих пакунків. Раніше ми кошти отримували з державного бюджету, вони йшли як субвенція для місцевих бюджетів, і ми проводили оці закупівлі. Сьогодні ж визначено згідно постанови номер 172 від 3 березня 2020 року, що закупівлю буде здійснювати Мінсоцполітики. Тривають процедури закупівлі, я думаю, що тільки вони будуть відновлені, буде проведена процедура закупівлі, ми будемо знову отримувати пакунки малюка. Анжела Шова, Андрій Прокопів, Оксана Галіяш, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. Скільки загалом породіль на Тернопільщині чекають на пакунки малюка, невідомо, каже працівниця прес-служби обласного управління охорони здоров'я Світлана Гуменна. За її словами, такої статистики вони не ведуть. Бейбі-бокси при народженні дитини в Україні почали видавати з 1 вересня 2018 року. Відтоді на Тернопільщині видали 13 231 пакунок на суму 45 551 тисячу 500 гривень. Вартість одного пакунка – близько 4 тисяч гривень, повідомив заступник директора обласного департаменту соцзахисту Володимир Росоловський. Спеціалісти Держпродспоживслужби та Держпраці перевірили, чи дотримуються правил карантину в закладах громадського харчування, магазинах і салонах краси Тернополя. Сьогодні вони відвідали понад 300 закладів. За словами начальниці відділу Держнагляду, за дотриманням санітарного законодавства Олени Паламар, сьогодні був інформаційний рейд, тому порушень не фіксували. Працівникам закладів роздавали буклети з інформацією, що потрібно робити для запобігання поширенню коронавірусу. У зв'язку з тим, що діє карантин, як ви знаєте, ми проводимо такі профілактичні бесіди щодо дотримання вимог карантину. І дамо вам такі от пам'ятки, щоб ви собі ознайомились і дотримались вимог. У магазині підприємиця Леся Рій каже, санітарних вимог дотримується. За її словами, штрафи за порушення карантину зависокі. Для чого це робити? Кожна людина свідомо це робить. А по-друге, такі штрафи. Звідки у нас такі штрафи 17 тисяч? Перепрошую. Ми що, в Європі і живемо? Я розумію, що ми йдемо до тої Європи, але не такими путями, що 17 тисяч штраф. Вибачте. Це жах. І за то зараз, що людину прийдуть якось підприємці, який був на карантині, 2 місяці не працював, і зараз потім він зніме маску, прийдуть і дадуть 17 тисяч. Оце наша держава робить. Супер! А це один із закладів громадського харчування у центрі Тернополя. Кожного відвідувача температурний скринінг робимо. Якщо вище 37, ми не пускаємо в заклад. У нас в кожному стоїть дезінфектор, щоб люди заходили, дезінфікували руки. І все, в принципі. У масках у нас завжди заходять люди. Дистанція в нас є 1,5 метра. Адміністраторка закладу Інна Яремчук розповіла, за тиждень їхній заклад перевіряють вдруге. Каже, порушень не виявили. Перевірки мусять бути, тому що щоб люди дотрималися і дистанції, і відчували за собою певну відповідальність. Ми відчуваємо за собою відповідальність, тому що ми працюємо зараз в нелегкий час. А так, як є, так є. Живемо та й живемо, працюємо та й працюємо. Головне, щоб не було карантину такого жорсткого, а для цього потрібно дотримуватися всіх прав. Працівники Держпродспоживслужби та Держпраці перевіряють магазини, заклади харчування і салони краси в кожному районі області, розповіла начальниця відділу нагляду за дотриманням санітарного законодавства Держпродспоживслужби області Олена Паламар. Ці рейди будуть проводитись до кінця цього тижня. Спочатку ми будемо здійснювати обхід, ознайомлювати усіх працівників і керівників закладів з цими правилами роботи.
Якщо ми будемо виявляти якісь порушення протиепідемічних вимог і санітарно-гігієнічних вимог, ми будемо вручати оці банери, ознайомлювати їх, давати пропозиції, і вони повинні усунути їх. Під час наступного виходу, де будуть виявлені порушення, ми будемо вже проводити дійсно перевірку, і тоді будуть накладатися штрафні санкції. Мінімальний штраф за порушення – 425 гривень, каже Олена Паламар. Максимальний – 34 тисячі гривень. Тарас Бурак, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. Нагадаю, в Тернополі заклади громадського харчування відновили роботу після послаблення карантину 5 червня. Перукарні та промислові магазини запрацювали 11 травня. Під час роботи працівники мають бути в масках, рукавицях і мати антисептики, а відвідувачі повинні дотримуватися дистанції. В ресторанах і кафе за столиком мають сидіти не більше 4 осіб. Перебувати в закладі не більше 2 годин. Їм мають вимірювати температуру, повідомила речниця Тернопільської міськради Мар'яна Зварич. У Теребовлянській громаді соцпрацівники їздять до пенсіонерів на велосипедах. Їх сьогодні отримали від благодійника. Про це розповіла директорка Центру соціальних послуг Теребовлянської міськради Наталія Іваніцька. За її словами, доброчинець передав 10 велосипедів, свого імені називати не захотів. Як допомагатиме двоколісний транспорт в обслуговуванні пенсіонерів, бачила Марія Котенко. У дворі Центру соціальних послуг працівники, які обслуговують одиноких людей Теребовлі, Кровінки, Гумнисків, Острівця, Застіночого та Плебанівки, отримують велосипеди. Щодня вони мають відвідати по 10-15 пенсіонерів, які живуть далеко один від одного, розповідає директорка Центру соціальних послуг Теребовлянської міської ради Наталія Іваніцька. Ці велосипеди не новенькі, але все ж дуже допоможе нашим соціальним робітникам здолати відстань між своїми одинокими людьми, які в них перебувають на обслуговуванні, та, я думаю, надати кращі соціальні послуги. Їхні обов'язки просто величезні. Найперше – це допомога вдома. Помити підлогу, поприбирати, принести продукти, ліки, а більше зараз в умовах карантину. Це дуже необхідно, щоб не наражати їх на небезпеку. 71-річний Михайло Вертепний налаштовує велосипеди для співробітниць. Чоловік 17 років допомагає по господарству одиноким пенсіонерам. Є таке, що далеко добиратися. Кілометр, два, то велосипед цей дуже потрібний. Робочий день я приходжу зранку, обслуговую там поварку, бараболі приношу, кивошу, що потрібно. А потім хтось подзвонить, а потім сідаю на велосипед. І поїхав по людях. 25 чоловік. Соціальна працівниця села Плебанівка Галина Дубинська сьогодні має відвідати 10 пенсіонерів. До кожного їздить двічі на тиждень. Каже, велосипедом на дорогу витрачатиме вдвічі менше часу, ніж пішки. Раніше ходила пішки, а тепер дали нам велосипеда, і ми вже катаємося. Я вже більше як 30 років не їхала на ровері. Довелося згадати, так, як їздити, як що. Їду до Гнатів Володимири Петрівної, купила їй хліба, макаронів. Два рази на тиждень приїжджаю до неї. Добрий день. Принесла вам хлібчик, макарончики. Дякую. Що ви мені казали? Дякую, дуже дякую. Сідай. Що там? Як ваше здоров'ячко? Я живу сама і мені треба допомога. І вони мені так допомагають. Ну, треба доїхати. Ага. Дякую, пані Галі. Дякую. Марія Котенко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопільщина. У Теребовлянській громаді працює 42 соціальних працівники. Вони обслуговують понад 1000 одиноких осіб. Як розповіла директорка Центру соціальних послуг Теребовлянської міськради Наталія Іваніцька, велосипеди також передадуть соціальним працівникам сіл Вшанець, Долина, Слобідка та Лошнів. І на завершення випуску про ситуацію з коронавірусом на Тернопільщині та в Україні. За добу в області COVID-19 виявили в 42 жителів області. Це на 26 випадків коронавірусу більше, аніж вчора. Загалом на Тернопільщині з початку пандемії коронавірус виявили у 1786 осіб. 1097 людей вже одужали, каже Володимир Паничев, а через ускладнення від COVID-19 померли 27 осіб. В Україні за минулу добу коронавірус підтвердили
затвердили 940 людей. Це на 107 випадків COVID-19 більше, аніж вчора. Загалом, як повідомив міністр охорони здоров'я Максим Степанов, на сьогодні в Україні 39 014 лабораторно підтверджених випадків COVID-19. З них 17 409 пацієнтів вже одужали, померли 1051 людина. Це вся інформація на цю годину. Наступний випуск дивіться вже о 20:30.